На телеканалі «Аверс» інформаційний випуск новин суботи, 23 листопада. У студії працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. Сьогодні Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. У 20-му сторіччі українці пережили три голодомори – 21-го, 23-го, 32-го, 33-го і голод 46-47-го років. Утім, наймасштабнішим був голодомор 1932-33-го, який Україна і ряд інших держав визнали геноцидом. Щорічно у четверту суботу листопада ми поминаємо жертв голодного терору всеукраїнською акцією «Запали свічку». У Луцьку у ці хвилини вона відбувається на Замковій площі. Там зараз перебуває наша колега Віра Шевчук. Ймовірно, за кілька хвилин ми зможемо її почути і зробити пряме включення. Нічний розбійний напад на Волині. За інформацією поліції, ввечері 22 листопада у будинку 58-річного мешканця села Крупи проникло четверо невідомих, у масках зв'язали господаря дому, його дружину та доньку і викрали з сейфу гроші. З власних джерел нам стало відомо, що потерпілий – це голова підгайцівської ОТГ Юрій Семенюк. Як рік почнеш, так його і проведеш. Голові підгайцівської ОТГ Юрію Семенюку на початку року спалили трактор. І ось з власних джерел ми дізналися, що сьогодні вночі на його будинок напали. За офіційною інформацією Головного управління Національної поліції у Волинській області, після 23-ї години 22 листопада в будинок у селі Крупа проникли зловмисники в масках. Клейкою стрічкою зв'язали господаря дому, його дружину та неповнолітню доньку і викрали з сейфу гроші. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Нині тривають слідчі дії, нападників шукають. За розбій і проникнення в житло їм загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. З власних джерел нам стало відомо. Грабіжників було четверо. Працівники магазину поблизу будинку в селі Крупа та сусіди підтвердили – напали на голову підгайцівської ОТГ Юрія Семенюка і його родину. Юрій Семенюк, голова підгайцівської ОТГ, він десь тут живе? Крупа? Да. А де? А де? Запасій, да? А там видно… Ну, як... Покупайся, так проїдете. По лівій стороні перша двохітажна хата. Ні, друга. Друга двохітажна хата. Да. Ну, там побачите, там такі туї рушить, це бачите. Угу. А нічого не чули, що щось на нього напало? Ну, чого ж не чули, чули, але хто я знаю, що до цього. А що там було? Без поняття. Це сьогодні десь на... вночі? Десь вночі, бо навіть до мене участковий дзвонив, у нас тут камери стоять, то участковий дзвонив. Це було десь пів першої ночі, камери, щоб типу, записати. Сказав, що напали. А що до цього? Голова сільської ради. Ну, знаю, чого не знаю. На подвір'ї бачимо поліцейську автівку і слідчу, яка оглядає територію. Два будинки і одне робоче приміщення. За словами сусідів, все належить родині Семенюків. На стовпі поблизу камера спостереження. Люди, які мешкають поблизу, переконують, вночі нічого підозрілого не бачили і не чули. Сиділа так довго, нічого не чула. Я приїхав з роботи, тут тільки узнав. А що кажуть? Ну що кажуть? Що приїхали. Скільки 4 чоловіка було в масках і пов'язали, і забрали гроші. А селі Волинівка немає? Це якийсь приїжджий, чи якийсь там наїжджають, довжність така в нього. Нагадаємо, в ніч на 30 січня підпалили майно родини Юрія Семенюка – екскаватор і два авто. Тоді, напередодні президентських виборів, цей підпал потерпілий назвав політичною розплатою. А колишній голова Волинської ОДА Олександр Савченко навіть оголошував війну партії «Укроп». Бустімто через цей інцидент, не маючи ніяких доказів. Хто ж були четверо невідомих нападників у масках та як швидко їх знайде поліція, ми будемо стежити за розвитком подій. Віра Шевчук, В'ячеслав Марушко із села Крупи для новин на часі. Лучанам завокзального мікрорайону не дає спокійно жити і спати котел, який працює по сусідству. Мешканці вулиці Гулака Артемовського скаржаться на цілодобовий гуркіт з твердопаливної котельні. Кажуть, жити у будинку стало нестерпно. Лучанка Оксана Мельник живе у будинку на вулиці Гулака Артемовського уже півтора року. Багатоповерхівка знаходиться поблизу обласної лікарні. Жінка каже, що все б нічого. Та коли розпочався опалювальний сезон, одна з двох котелень лікарні занадто гучно працює, що не подобається мешканцям. В нас цілодобово, буквально хвилина через хвилину, включається в обласній лікарні котельня. Наш будинок знаходиться зовсім поряд.
ні вночі, ні днем, ні зранку, ми не можемо не спати. Практично ми не спимо. Ну, так, як казали люди, як бетономішалка в квартирі. Лілія Байда живе на другому поверсі. Її вікна виходять просто на котельню. Каже, уже звертались до працівників лікарні. Просили, щоб, бодай, у нічну пору зменшували потужність, аби люди могли виспатись у тиші. Однак, за словами мешканців, на їхнє прохання не відреагували. Жінки навіть запросили представників Держпродспоживслужби, аби ті зробили заміри шуму у їхніх квартирах. Постійно таке враження, що в квартирі працює якийсь перфоратор. Це так, хвилина через хвилину. Якби були якісь проміжки, була можливість би чи заснути, чи що. Працівники Держпродспоживслужби з'явились не самі, а з представниками обласної лікарні. Однак працівники лікарні коментувати нічого не стали. А ви не знімайте, ви не знаєте, хто ми. Не ламайте техніку. Ми не попереджали, ми не будемо відповідати на яке питання. Мешканці будинку зазначили, що сьогодні зранку шум став помітно нижчим, але переживають, що гуркіт знову може повернутись. Ну так цікаво, чого вони, чи вони виключили, чому такий шум низький. Я вам включила в записи, я вночі міряла, в мене в квартирі при відкритому вікні 80 дБ в квартирі. Жінка демонструє відеозапис, який, каже, зробила вчора вранці з вікон своєї квартири. Наскільки я знаю, скільки я консультувалася, так же ж я не бачила документів, що саме ця модель призначена для промислової зони, а не лікарні чи спального району. Представники Держпродспоживслужби встановили прилад для вимірювання шуму та повідомили, що остаточні результати зможуть сказати в понеділок. І якщо перевищення допустимої норми шуму підтвердиться до керівників котельні, тоді застосують відповідні заходи. Обладнання налаштували, вікна, двері закрили, всі вийшли з квартири, але при забезпеченні, згідно методики природної вентиляції, залишили відкритою квартирку. Жителям в будинку було погоджено дата та час на сьогодні. Ми проведемо заміри зараз, на даний час це буде денна пора, і також проведемо в нічну пору замір. Це буде після 10-ї години. Коли нам лабораторія офіційно дасть протоколи дослідження, якщо будуть відповідні перевищення, тоді вже будемо реагувати зовсім по-іншому. Юлія Приймачок, Дмитро Кудик. Для новин на часі. У школі села Гірка-Полонка, що неподалік Луцька, не виконують навчальну програму з фізичної культури. Спортивний зал тут ремонтують майже 2 роки, відтак уроки за хорошої погоди ще донедавна проводили на вулиці. Нині ж усе, що можуть запропонувати учням, то гра в шахи в класних кабінетах. І хоча приміщення спортзалу майже повністю готове до експлуатації, дітей у нього не пускають. Через безвідповідальність і безтурботність посадових осіб, дорослих, уже другий рік ми позбавлені можливості займатися фізкультурою у спортзалі. Ремонтні роботи з незрозумілих причин затягуються на невизначений час. Ми чекали закінчення ремонтних робіт і оновленого спортзалу ще на 1 вересня. Цього не сталося, а вже кінець листопада. Наближається зима, і не хотілося, щоб уроки фізкультури проводилися на стадіоні чи по класу. Таке відеозвернення записала 11-класниця школи села Гірка-Полонка, що поблизу Луцька. Діана Єфимова, як і усі інші учні закладу, у розпачі. Адже вже 2 роки у них практично немає уроків фізкультури. Тож із наболілим питанням звернулись до представників влади, зокрема і до народного депутата України В'ячеслава Рубльова. Нардеп відгукнувся та завітав у школу, аби подивитись самому на проблему. Спортзал тут закритий на капітальний ремонт вже 2 роки. Коли ще погода дозволяє, то ми на стадіоні хоча б граємо м'яча, виконуємо вправи, а зараз ми просто сидимо останні 1,5 року просто в класі, і ми хочемо займатися. Ми 11-класники, залишилось 5 років навчання в школі, і ми будемо сумувати за цим. І ми бачимо, як і менші діти теж вони чекають на фізкультуру, але займатися не можуть добре.
Наразі, хоч приміщення вже повністю готове, уроки фізкультури тут не проводять. На перший погляд, це ідеальний новий спортивний зал. Гарні стіни, підлога, нові вікна, батареї та інвентар – усе ніби є. Та ось, придивившись, помічаємо, між вікнами та стінами немає герметичності, вітер задуває прямо у приміщення, батареї встановлені прямо у стіну, а труби взагалі не закріплені. З питання безпеки, захист, необхідно було встановити захист на батареях опалення, треба було поставити захист на ліхтарях, ліхтарі, ну і такі окремі там роботи, бачили, підштукатурити, зробити, це ніби і не тривалі роботи, але вони не зроблені. Ну і систему самоопалення зробили не зовсім якісно, в результаті чого і підсобні приміщення, і ті приміщення інші, які раніше опалювали, зараз практично не опалюється, систему треба переробляти. Директор школи Василь Мацялка каже, за ці роки капітальний ремонт отрубило дві різні фірми будівельників. Перші підрядники допустили помилки, тож їх довелось замінити. Однак із наступниками не все так добре, як виявилось. Якість робіт абсолютно була, не відповідала елементарним навіть вимогам. Ну і вже от 2 роки ми не можемо проводити заняття у спортивному залі, в зв'язку з тим, що роботи то почалися, а то зараз тривають і невідомо, коли закінчиться. Вже яка пора, і роботи ще не все завершено. І ми не можемо пустити сюди дітей, тому що і з техніки безпеки, і з різних інших питань окремі роботи не завершені. До слова, окрім спортзалу, тут відбулись і інші ремонтні роботи, зокрема, зробили нові душові. Зазначимо, ремонт завершився лише нещодавно, а вже тут проглядається пліснява. На стінах пішли тріщини, а крани коло вмивальника ледь тримаються. Однак варто зазначити, що ремонт тут ще повністю не завершено. Тож народний депутат України В'ячеслав Рубльов сподівається, що по завершенню усі проблеми буде вирішено. Ну тут я думаю, що все-таки будівельники мають допрацювати. Плюс до того є безпека, тому що батареї, які в спортзалі, вони на сьогоднішньому момент не захищені. Я думаю, що моє звернення депутатським запитом зможе допомогти вирішити цю проблему. І, в принципі, я сподіваюся на те, що реакція районної ради, районної державної адміністрації буде миттєва, і цей об'єкт буде завершений до кінця року, зданий в експлуатацію правильним чином. Катерина Возняк для новин на часі. І ми нагадуємо ще раз, що в ці хвилини у Луцьку триває скорботна хода пам'яті жертв Голодоморів. Вона розпочалася з театрального майдану і далі рушила до Замкової площі. Згідно повідомлень прес-служби Луцької міськради, може бути тимчасово обмежений рух вулицями Данила Галицького, Братковського, а також по Замковій площі. І репортаж про ці події ви побачите в нашому ефірі вже у наступному випуску о 18:45. І наразі це вся інформація. Ми продовжуємо відстежувати події Волині та Луцька, аби ви дізналися про них першими. До співпраці запрошуємо і вас. Номер телефону редакції зараз на екрані. З новинами вас знайомив Дмитро Ураєв. До зустрічі в ефірі.